Гривня впала, і люди вийшли на вулицю. Валютні позичальники вимагають у Нацбанку пояснень, що їм робити із кредитами, які подорожчали у 5 разів. Ми зовсім недавно збиралися тут, коли долар був 16 гривнів. Тепер долар вже 25 гривнів. Під львівським офісом Нацбанку зібрались кількадесят людей. Серед них і пан Юрій з дружиною. 9 років тому взяв іпотеку у доларах по 5 гривень. Виплачувати борг йому ще 5 років, а грошей не вистачає вже зараз. Ще минулого місяця платив по 16, ще от зараз відпустили курс, вже стало 26. І зараз мені вже не вистачає, щоб на комунальні, на поїсти, щось купити, одітися. Фактично вся моя зарплата зараз вже йде. І далі так я довго не протягну. Таке падіння гривні позичальники називають форс-мажором і вимагають у Нацбанку, аби той полегшив валютний тягар. Такий, наприклад, продав 30 тисяч доларів на покупку квартири. На сьогоднішній день людина сплатила 47. А знаєте, скільки вона ще винна? 1017-20. Ну це ж геноцид нації. Окрема вимога – кредитні канікули для позичальників і поручителів, які зараз на війні. Коли людина сидить в окопах або на блокпостах, йому приходять смски від банка або якщо дзвонять, це є просто злочин проти держави в даний час. До керівників місцевого відділення НБУ пікетувальники не достукались. Натомість позицію регулятора озвучила його очільниця у середу, виступаючи у парламенті. Національний банк підтримує добровільний діалог між позичальниками та банківськими установами щодо конвертації та реструктуризації валютних кредитів. Національний банк не ставить за мету втручатися в двосторонні відносини між банком та позичальником, а натомість робить все можливе для забезпечення знаходження справедливого компромісу між ними. За словами Гонтаревої, меморандум про конвертацію валютних кредитів підписали уже 12 великих банків. Однак зараз вони чекають від парламенту змін до податкового кодексу. Арсен Данилюк, Олексій Шалковий, головні новини Львова.